Надійні бліндажі, глибокі окопи та замасковані вогневі точки. На кордоні з Білоруссю бійці тероборони облаштували справжній укріпрайон. Усе замасковане так, щоб навіть з повітря не помітили. Тут дуже багато літає всякої єрунди. І мусимо прикривати позиції, щоб зверху їх не було. Мої хлопці кажуть, старшина, купи тьорку, бо якщо підуть, щоб діру не було, на чому ватувати. Боєць з позивним «Зять» на варті стежить за обрієм. Звідси до білоруського кордону рукою подати. Ну, якщо не хочуть бути дерунами, хай сюди й не лізуть. Бо інакше, ну, це наша земля, ми мусимо її захищати, якби. Тобто наші батьки, в кого діти, жінки. Поки на сторожі тренуються, тероборонівець Марс справляється на брусах. Каже, починає кожен ранок не з кави, а з такої розминки. На випадок ближнього бою. Без шансу ворогу перемогти. А ще тримають зброю на поготові. Є одна з таких трембіти зі Швеції, Карл Густав. Якщо сюди сунуться білоруси, ми їм заспіваємо просто наші волинські пісні. Наші бійці добре знають, що самопроголошений президент Білорусі перебуває у повній залежності від Росії. І щоб утримати владу, готовий виконати будь-яку забаганку Путіна. Білорусам буде тут ще хуже. Так, в кавичках, братський народ, який встромляє ножа в спину. Волинські ліси посилено патрулюють, адже, кажуть бійці, загроза проникнення ворожих ДРГ нікуди не зникла. Місцеві показували, деякі є стежини, щоб ми знали, куди нам, якщо вони можуть пройти, деякі є дороги непроїзні, де немає їх на карті. Бо в першу чергу, якщо щось буде починатися, це будуть перші ті диверсійні групи. Війна в чому заключається? Спочатку працює артилерія, авіація. Нам в цей момент пересидіти, виждати, остатися живими і по максимуму нанести урон. У підрозділі штурмана всі добровольці. Більшість з них військового досвіду раніше не мали, але у строю з перших днів війни. Тут мотивовані всі, тут навіть нема про що говорити. Хлопці прийшли самі, ніхто їх не тягнув. Всі знали, чого йдуть, знали, що вони йдуть захищати. І знають зараз, що, ну, яка задача перед ними поставлена і готові її виконати. А до я. Георгій – етнічний грузин. В Україну переїхав 7 років тому, одружився. А 24 лютого став на захист України, адже добре пам'ятає, що рашисти зробили на його батьківщині. Зайшли Абхазію, Осетію, як в Донбасі, в Кремлі. Тільки розрушають, а там ніхто нічого не строїть. Люди бідні, голодні, холодні живуть. Це враг все в світі. Це не тільки на українцям і грузинам. Вогонь! Щоб кожен постріл бив точно в ціль, щодня відточують влучність. Бійці запевняють, україно-білоруський кордон на Волині під надійною охороною. Сота бригада дасть гідну відповідь. Чи білорусам, чи росіянам, будь-кому, хто буде порушувати наш державний кордон. Поки військові тренуються у тутешніх селах, намагаються жити звичним життям, наскільки це можливо в умовах війни. Просто я реагую спокійно. Я не знаю чому, але паніки такої, що такої паніки немає. Я знаю, що у нас дуже хороша збройна сила України, тому я надію, що ми в безпеці. До новин про імовірне вторгнення Білорусі місцеві вже звикли, та поки жодних провокацій з того боку не фіксують, та продовжують для надійності укріплювати кордон. Наші люди вже навчилися тримати спокій, сприймати ту інформацію, яка є вкрай необхідною і важливою, а саме головне – відділяти інформацію фейкову чи іншу. Це досить особливо, тому що ми є дійсно прикордонна громада. У цій прикордонній громаді навіть прихистили переселенців. Тут оселилося понад 500 людей з регіонів, де тривають бої. Спочатку було теж страшно, а зараз вже прилипне. Добрі новини, що наші перемагають, вже тіснять, і що тут нічого не буде. Шансів нуль, сили їхні хватить, і зброї теж. Воїни ТРО запевняють, у волинських лісах окопалися надійно і вже наготували пекельних сюрпризів для непроханих гостей. Це ядерна кнопка. Діти передали на всякий случай, якщо Путлер захоче щось з Україною зробити, щоб ми мали захист свій.
З Волині Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.